Уяви, що ти на лісовій галявині в гарну літню днину. Скільки живих організмів тебе будуть оточувати? Складно порахувати. Проживаючи на одній території, тварини взаємодіють. Як? Дивися далі. Багато організмів, які проживають на одній території, не впливають один на одного напряму. Джміль і коник один одному не приносять ані користі, ані шкоди, навіть якщо житимуть на одній галявині. Розглянемо детальніше ці зв'язки, тобто симбіоз – взаємодію і співіснування різних біологічних видів в екосистемі. Взаємозв'язки організмів визначають рівень корисності чи шкоди один одному. Вони можуть бути взаємокорисними в партнерстві. Корисні одному організму і при цьому ніяк не впливають на другий – нахлібники чи квартиранти. Буває, позитивний вплив для одного шкодить другому – це паразитизм, або навіть убиває його – це хижацтво. Іноді взаємовплив шкодить обом організмам, як у конкуренції. Почнімо із взаємної користі – партнерства. Таких зв'язків у природі багато, при цьому організми можуть належати до різних груп. Яскравий приклад партнерства – джміль і конюшина. Те, що ми називаємо квіткою конюшини, то ціле суцвіття квіток – трубочок. Запилити їх можуть метелики і джмелі, бо у них хоботок довгий і дістає до пилку і нектару. Тож джміль, харчуючись, візьме пилок з однієї рослини конюшини і перенесе на іншу таку саму конюшину. Обоє задоволені. Тварини поїдають плоди і насіння рослин. Насіння у травному тракті тварини не розчиняється, а далі з добривом потрапляє до ґрунту. Симбіоз може приносити користь одному організму, не впливаючи на інші. За хижаками часто підбирають рештки здобичі менші тварини – нахлібники. Так, поряд за кулею плавають риби-лоцмани. Шакали часто рухаються за левами чи тиграми. Схожий принцип взаємодії у квартирантів, коли один організм розміщується на іншому, не завдаючи йому шкоди. Птахи, комахи і дрібні ссавці селяться в дуплах дерев. Рослини-епіфіти закріплюються на інших рослинах, не живлячись ними. Орхідеї населяють гілки дерев, звішуючи свої корені та вбираючи вологу з повітря. Рак-відлюдник знаходить порожню черепашку молюска і рухається з нею, захищаючись від хижаків. Біля корів на пасовиську є невеликі птахи – шпаки, які поїдають кровосисних комах. Як думаєш, яка це форма симбіозу? Партнерство корів зі шпаками. Шпакам їжа, коровам менше дошкуляють комахи. Паразитизм. Вид симбіозу між різними видами, коли один із них, паразит, певний час використовує другого, хазяїна, як джерело живлення і середовище існування. Гриби, сажка і ріжки паразитують на злакових рослинах – пшениці, житі, кукурудзі тощо. Заражене насіння не можна використовувати в господарстві. Спори цих грибів прикріплюються до насіння хазяїна і проростають у новому місці. Так можуть бути заражені, а потім знищені цілі поля рослин. Рослина омела паразитує на деревах і кущах, поступово проникаючи коренями в дедалі більше тканин дерева і знищуючи хазяїна. Ти можеш бачити навіть узимку зелені кульки омели на гілках дерев. Відносини хижак-жертва теж корисні тільки одному організму. Для жертви вони означають загибель. Найбільший нині хижак на суходолі білий ведмідь потребує багато їжі, тому його жертвами стають тюлені, моржі, риби, птахи, молюски. І людям краще не потрапляти до його лап. Незграбний на суходолі пінгвін – дуже вправний хижак-рибалка під водою. Ластівка полює на комах, що літають. Її тіло пристосоване до швидкого польоту і маневрів. Конкуренція – відносини між організмами в боротьбі за місця проживання, харчування
тощо, які є негативними для обох організмів. Прикладом конкуренції є затінення однією рослиною іншої, внаслідок чого багато енергії обидві втрачають на завоювання освітлених ділянок. Конкуренція можлива і за їжу чи територію харчування. Вона проявляється, якщо їжі для всіх бракує. Конкуренція може бути як між різними видами, так і між особинами одного виду. Ланцюг живлення. Послідовні відносини між різними групами організмів із перетворенням речовин і енергії. Починається такий ланцюг із джерела речовин і енергії неживої природи. Кожна ланка ланцюга – конкретний організм, а зв'язок між ними утворений за принципом «здобич-споживач». Наприклад, кульбабу з'їдає заєць, який стає здобиччю вовка. Після смерті вовка його тіло поїдають жуки-мертвоїди. Їхні виділення живлять ґрунт органічними речовинами. Ланки ланцюга можуть бути поєднані не один з одним, а з кількома ланками відносин їжа-споживач. Таким чином утворюється ціла мережа живлення. Наш попередній ланцюг може бути мережею. Кульбабу ще може їсти косуля, а її виділення – дощові черв'яки, поїдаючи і перетравлюючи у вигляді нових органічних речовин, вносять у ґрунт. Того ж черв'яка може з'їсти кріт. А вовк може хворіти на сказ, вкусити і заразити собаку. Як гадаєш, чи треба ловити в парку чи на вулиці незнайомого собаку, який не дуже то і втікає? Чіпати не можна, бо незнайомий собака може бути хворим і переносити сказ – смертельно небезпечну хворобу. Сказ можуть переносити також інші ссавці. Звісно, жоден організм не хоче бути з'їденим, тому з поколіннями з'явилися пристосування. Вони виражаються в будові тіла, захисному забарвленні, особливостях поведінки. Умовно, ці адаптації можна розділити на уникання контакту з хижаком і дії під час контакту. Уникання контакту до виявлення хижаком зумовлює певну будову організму. Найпоширеніший варіант – захисне забарвлення. Коники і богомоли різних видів бувають зеленими чи коричневими, залежно від звичного місця перебування – листя чи кори дерева. Тіло їх скидається на частину листка чи стебла. Дрібні плазуни, як-от ящерка, не мають запаху і вміло ховаються за предметами. Заєць дуже тихо рухається на м'яких лапах та постійно змінює напрямок, щоб заплутати сліди для хижака, який може йти слідом. Уникання контакту в разі виявлення хижака ґрунтується на доволі складній і цікавій поведінці. Помітивши хижака, тварина може причаїтися чи вдатися до втечі, якщо була помічена. Сигнал тривоги подають тварини, які живуть гуртом, як макаки. Викидаючи захисні їдкі речовини, жук-бомбардир відганяє хижаків. Забарвлення павука-каракурта попереджає про його отруйність. Дії під час безпосереднього контакту є вимушеною реакцією, поведінкою задля збереження свого життя. Якщо жертві хижака не вдалося уникнути контакту, підключається активний або пасивний захист. Пасивним захистом є панцир черепахи, голки їжака, мушля молюска. Активний захист охоплює кігті, дзьоб, зуби, отруту, які жертва залучає в сутичці. Цікава форма захисту – автотомія, коли задля збереження життя тварина відкидає частину тіла. Так захищається ящірка-прутка, втрачаючи хвіст, який деякий час рухається і відволікає хижака. Ящірка в цей час втікає. Запам'ятай! Симбіоз. Взаємодія і співіснування різних біологічних видів у екосистемі. Взаємозв'язки організмів визначають рівень корисності чи шкоди один одному. Види зв'язків. Взаємокорисні – партнери. Корисні одному організму і при цьому не впливають на другий – нахлібники чи квартиранти. Позитивні для одного і шкідливі другому – паразитизм, хижацтво.
шкодять обом організмам. Конкуренція. Ланцюг живлення. Послідовні відносини між різними групами організмів із перетворенням речовин і енергії. Кожна ланка ланцюга – конкретний організм, а зв'язок між ними будується за принципом здобич-споживач. Кілька зв'язків ланки утворюють мережу живлення. Адаптації здобичі. Уникання контакту з хижаком і дії під час контакту. Цікався процесами природи. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!